починаємо вишивати хрестиком. Беремо клітинок 3 в ряду на 3 і починаємо. Пропихаємо ниточку в правий куток хрестика, тоді запихаємо в лівий куток хрестика голку і витягуємо в правий куток хрестика, получається такий стібок на хрест. Тоді виводимо з правого кута хрестика в лівий нижній куток хрестика і получається в нас хрестик. Тоді йдемо згідно схеми. Наступний хрестик. Виводимо нитку в верхній лівий куток, запихаємо голку в верхній правий куточок, тоді в лівий нижній куточок. Отак виходить хрестик. Але щоб схема була акуратною, і коли ми вишиваємо сорочку, так як я вишиваю, і щоб задня частина була гарною такою, без лишніх ниточок, починаємо вишивати згідно схеми. Так, проходимо голкою в лівий верхній куток хрестика, витягуємо в правий, тоді йдемо наступну клітинку вгору в лівий кут, в правий кут. І тоді знову в лівий верхній кут витягуємо з правого кута, знову лівий верхній і з правого. Тоді пропускаємо згідно схеми клітинку і наступну. Так, запихаємо в лівий правий куток хрестика, витягуємо в лівий верхній, витягуємо в правому. І знову в лівий верхній витягуємо голку в правий і повертаємося. Так, запихаємо голку в нижній лівий, витягуємо в нижній правий, знову в нижній лівий, нижній правий, получається так хрестиком. Продовжуємо так само. Правому кутику зверху робимо навскос стібок в лівий кут і витягуємо в нижній в правий кут. І так само получається у нас от хрестик. І вишиваємо так всю сорочечку. Це я вишиваю низ, а так вже вишити верх.